На дворі 1 квітня та жителям хутора Лісове не до жартів. Там пожежа знищила 3 господарські споруди. Більше про це у наступному сюжеті. Вогонь понад 2 метри, обгорілий автомобіль та шок від побаченого. Як я прийшов, то вже той хлів палав, там теж вже горіло, і тут горіло, вже все горіло. Ну то 2 години, 3 години назад. Ми оперативно прибули у хутір Лісові, що поруч із селом Піски Бродівського району, де через пожежу згоріли 3 господарські споруди. Сказали, що хлів загорівся. Прийшли, то вже все горіло, вже згасити вже не було, що гасити. До ліквідації пожежі залучили декілька одиниць техніки 10-ї ДПРЧ міста Броди, а також окремого відділення пожежно-рятувальної частини села Комарівка. По прибуттю на місце пожежі було встановлено, що горить 3 господарських будівлі різного цільового призначення. Також дуже сильно поширювався вогонь на сусідні стоящі будівлі. На території через горіння стовп диму піднявся на кількаметрову висоту, а самі жителі давно не бачили такої пожежі. Від чого? Що? Але там стара проводка, і ті проводці вже, певно, 20 років, якщо й не більше. Найбільшим шоком для господарів було те, що у пожежі згорів автомобіль, що стояв у гаражі. Та найнеприємнішою несподіванкою стала смерть домашнього улюбленця – собаки, що був прив'язаний до буди, яка згоріла разом із ним. Але його нема ніде, він вже би прийшов додому, але його нема, я не знаю, чи він вже… Тобто невідомо, чи собака згорів, чи втік, так? Згорів? Згорів. Був файний собачка, шкода. За попередньою версією, ймовірно, пригода сталася через коротке замкнення. А оскільки місце займання було поблизу сухих дров та сіна, усе спалахнуло, наче факел. Тепер господарям доведеться будувати усе з нуля. Причини пожежі встановлюються. Зі слів господарів є дві причини, тобто необережне поводження з вогнем, а також коротке замикання.